На сайті політичної партії «Єдиний центр» та на сторінці політика народного депутата України Віктора Балоги з'явилася інформація, що нардеп зареєстрував в Верховній Раді законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України, тобто інших прапорів, окрім українського. Закарпатці ж сприймають це по-різному. Кажуть, не потрібно розпалювати конфлікти, адже протягом століть тут всі живуть мирно. Ми тут жили дружно, живемо дружно, будемо дружно жити, тому що ми так всі помішані. У мене зять венгр, у когось невістка венгерка, я сама наполовину венгерка. А що заважає той прапор? Він нічого не заважає. Він наскільки набагато допомагають. От школи венгерські дають допомогу, в дитячі садочки дають допомогу. Не можна робити таке між людьми. Треба було, щоб був мир, порозуміння і благо Україні. Сама я почти венгерка, але я володію всіма мовами. Не 100%, але так. Я проти. Лично я проти, щоб знімали флаги. Нікому не заважають. Кому заважають? Що вони мішають, що вони вон там висять? Ми розуміємо, я попрацювала на цій швейній фабриці 20 років. 20 років пропрацювала в училищі. Ніколи в житті в нас не було, що ти мадяр, чи ти українка, чи ти русський, чи ти єврей. Всіда ми розуміли один одного. Люди так до цього вже привикли. І тут ніхто один на одного не злиться за це. І всі мирно живуть. Мені не заважає, хоча я вам скажу, я сама з Львівської області. Я теж так виховувалася на український манір. Я поважаю українські традиції, я поважаю і угорські традиції. Люди до цього звикли. Тут святкується і Пасха, мається на увазі Великдень, і римокатолицький, і реформатський, і греко-католицький, і православний. Хто як навчився. За порушення передбачається штраф або до 2 років тюрми. Вивісив прапор іншої країни, плати штраф чи навіть сідай у в'язницю на 2 роки. Таке покарання передбачає законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України, нещодавно зареєстрований у Верховній Раді. За те, щоб повісити другий флаг, посадити у в'язницю, це є просто, як вам сказати, що то невозможно таке. Це просто іздівательство ще над людьми. Абсурд який. Це просто дискримінація національності і народу. Це не то время, не той час. Ми думаємо, що такого не буде. Слишком думаємо, що такого не може бути. А де ми живемо? Можна нам жити спокійно, як люди нормальні. Не так, щоб боятися із того, що вийдемо, не можемо уйти вже на роботу нікуди. Таке не життя. Угорські школи мають бути і прапор воно не мішає, я так думаю. Я роблю в Мадярщині 16 років вже. Що вам казати? Мене зараз вдома не є. Та найпосадять якісь. Ліпше їм буде. Ліпше їм буде. Думаю, ні. Люди обурені такою постановкою питання в принципі. А от лідерів нацменшин, м'яко кажучи, взагалі здивував законопроект. Взятися за прапори, коли в людей немає зарплати, коли люди голодують, бідують, пенсіонери не мають пенсії, не мають що їсти, а займатися прапорами, я думаю, що це є з пустого в порожнє. На сьогоднішній день треба було заботитись більше про людях. Щоб люди мали зарплату, щоб не підвищувати кожен там раз газ, світло. Коли в державі в нас війна, зайняті з прапорами, це моя така думка, що це з пустого в порожнє. Дуже погано. Коли в мене обрали люди, не що вимагали, а просто казали мені, щоб нехай буде вивішений наш угорський, угорський прапор, тому що це тільки символіка. Це означає, що тут на нашій території, нашої сільської ради, проживають і угорці. На 66% угорські. Відповідно до 6 статті діючого закону України про нацменшини, який був прийнятий Верховною Радою України у 1992 році, держава гарантує права на національну культурну автономію, на навчання рідною мовою і використання національної символіки представникам всіх національних меншин. Відповідно до 22 статті Конституції України, при прийнятті нових законів або внесенні змін до діючих законів, не дозволяється обмеження
змісту та обсягу прав і свобод. Тобто, якщо це право на сьогоднішній день є гарантовано законом України, то обмежувати прийняттям нового закону не дозволяється, тому що інакше порушується Конституція. Варто додати, зареєстрував у Верховній Раді України законопроект закарпатець, народний депутат від багатонаціонального краю Віктор Балога. Шкода, що свої мішають своїм. Отак. Дивно, що цей законопроект подав нардеп із Закарпаття, мешканець багатонаціонального закарпатського краю, і народний депутат, який обраний в мажоритарному окрузі, де живуть, крім українців, представники національних меншин, які за нього голосували. Тому що цей законопроект однозначно обмежує існуючі права національних меншин на використання власної національної символіки. Наразі доля законопроекту про впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України в руках народних обранців.